Свято хліба втретє відбулось в Івано-Франківську. Свою продукцію вже традиційно представляли прикарпатські виробники хлібобуличних і кондитерських виробів, а також пекарі із Львівщини. Виставкові намети вгиналися від величезних короваїв, кілограмів солодощів різної форми та вигляду. Мешканцям продемонстрували також живий хліб. Його готують на природних заквасках, і він дарує натхнення тому, хто його споживає. Виготовити такий хліб, переконують пекарі, можна і в домашніх умовах. Якщо ви варите борщ або варите суп, то пекти такий хліб зазвичай простіше. Якщо розібратися з цим, для цього потрібно тільки вода, мед, сіль, борошно, жорнове, і можна додавати різні прянощі і спеції. Хліб виходить кожен раз різний і дуже смачний. Тим більше, що він хороший для здоров'я. Тобто, якщо ви вживаєте такий хліб, то ви почуваєтеся добре, маєте силу, енергію, натхнення на здійснення всіх своїх задумів і справ. На Майдані Шептицького до уваги мешканців – справжнє хлібне розмаїття, дерево з печива, кошик з круасанів, солодкі рушники. Загалом кожна виставкова лавка пекарів не була схожою на попередню. І саме цього прагнули організатори, аби на фестивалі його учасники демонстрували свої кращі навики. Свято хліба – це давня, хороша європейська традиція. Ви знаєте, ми навіть пробували провести, заглянути в історію Івано-Франківська, і десь не знайшли чітких силок, що таке свято було, але те, що кожен цех, кожна гільдія майстрів проводила свої свята і вважала за честь показати мешканцям того міста, де вони працюють, свої успіхи, свої досягнення, свої ті кроки, які вони роблять вперед. Тому я думаю, що це просто повернення, знаєте, повернення старих традицій. Загалом участь у святі хліба взяли 14 підприємств. Серед них провели конкурс кращого короваю. Олена Коновалова, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.